сподіваюся, що це не була глушилка, тому що в нас вирубилася трансляція. Рухаємося в сторону альтернативного Майдану, так званого народя антимайдану. Як туди пройти, ми ще поки що не розуміємо, але я відчуваю, що будуть складності. Скажіть, а куди пройти туди можна? Не знаю, не пропускають. А, сказали, що не... Сказали, що не пропускають на Майдан, а якщо я хочу пройти, ну зараз ми запускаємо. Зараз запитаємо. Хлопці, дозвольте, дозвольте, будь ласка, дозвольте, дозвольте. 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 Це що? Дозвольте, будь ласка. Хлопці, а як можна пройти туди взагалі? Можна? Добре, дякую, нас пропускають. Дякуємо вам, хлопці. Дякуємо. Як ви бачите, пропускає тільки представників преси. Ось ще один кордон охорони. Йдемо. Ого, то вони відгородилися так серйозно. Скажіть, кудою можна пройти? Тільки тудою. Тут все круто. Поліція з народом! Бачите, сюди можна пройти? Добре, що ми є пресою із візиті, із бейджами, тому нас пропускають. А по-іншому, мабуть, ми сюди не потрапили. Тут все в партійній символіці партії регіонів. Ну що ж, зараз спробуємо знайти людей, які сюди приїхали по своїй волі чи не по своїй. Зараз дізнаємося. Давай будемо хоч запитувати, що вони тут дивляться. Всі не дуже близько до сцени, бо там купили. Я зрозумів. От, хтось бере кожушка в цей. А? Де? Кожушка бере. Тих, хто в символіці вдягнути. Давай, так. Да. Зараз ми запитаємо тих, хто в символіці вдягнути. Вони принаймні точно належні до цього Майдану. Добрий день. Скажіть, а ви звідки? Ховаються чомусь від камер. Давай жінок. Давай. Добрий день. Добрий день, Спільно ТВ. Можна відповідати? Ні, не можна. Без п'ятого каналу. Без п'ятого. Дайте нам шанс. Вас не навіть не. О, чомусь тут атмосфера. Добрий день. Добрий день. Спільно ТВ, до побачення. Скажіть, будь ласка, а звідки ви приїхали? З Добрий. Да, а чому ви тут, якщо не секрет? Як чому? За Україну приїхали підтримати нашого президента. Підтримати президента в чому саме? Як в чому ж? Ми не хочемо в Євросоюз. Я зрозумів. Тобто ви проти Євросоюзу, тому ви так. Тут. Я зрозумів. Дуже дякую. Нарешті ми знайшли людину, яка змогла висловити свою позицію. Зараз спробуємо ще знайти. Будемо шукати ті, хто в символіці, вони точно є причетними. О, так. Або 42. Давай. Добрий день. Суспільне бачення, інтернет-трансляція. Ви могли б нам... Знову тікають. Не могли б. Добрий день. Добрий день. Інтернет-телебачення. Ви могли б нам надати коментар? Миколаївна! Хочуть слово. Скажіть, будь ласка, ви могли прокоментувати, чому ви тут знаходитеся? Це іде онлайн інтернет, пряма трансляція. Вас зараз бачить дуже багато людей. Ви могли висловити свою позицію. Наша позиція заключається в тому, що ми відстоюємо нашого президента Віктора Федоровича, його політику, політику Кабінету міністрів. І ми всі однозначно хочемо йти в Євросоюз, але на тих умовах, які вигідні для України, а не тільки для тієї часточки, яка живе біля границі. І ми обов'язково будемо у Євросоюзі, але для того потрібно, щоб наша держава
держава стала трошки на ноги і заключила ті договори, які вигідні нашій країні. Я зрозумів, добре. Тобто ви проти Євросоюзу, але ви я думаєте... Я не проти Євросоюзу. Не проти, ні. Я за те, що в Євросоюзі, ми обов'язково будемо в Євросоюзі, але не на тих умовах, які нам виділяє Кетрін Ешман і її всі прибічники. Ми підемо на тих умовах, на яких умовах йшла Польща, на яких умовах йшла Сербія і всі. Для того, щоб нам піти в Євросоюз, нам потрібно... Ми відокремлюємося від Росії. А раз ми відокремлюємося від Росії, ми маємо великі збитки для країни. А для того, щоб цього не було, нам потрібно, щоб деякий час, якась перерва, щоб це все влагодити, а потім Федорович обов'язково підпише Євросоюз. Добре. І ми в ньому будемо. Я зрозумів. Незважаючи на все, а в нас мирна демонстрація. І ми тільки за мир, нам нема коли бастувати, тому що ми працюємо. Я зрозумів, добре. А той, хто бастує, він бастує за рахунок працюючих Донбасу, Житомирщини і Криму. Я зрозумів, добре, дякую за вашу позицію. Будь ласка. Тобто ми знайшли тут як прихильників Майдану, євроінтеграції, так і його ярих противників. Добрий день, хлопці. Можна у вас коментар взяти? Інтернету ви бачите. Інтернету ви зараз в прямому ефірі. Ні, не хочете, ні. Теж відмовляється. Добрий день. Скажіть, будь ласка, хто міг би нам надати коментар? Ми зараз в прямому ефірі, вас дивляться люди. А про що? Ну, по приводу того, скажіть, будь ласка, якщо можна представитися, звідки ви і чому ви тут? Мене звуть Михайло, я із міста Євпаторія. Так. Республіка Крим. Ну, так, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а чому ви тут, чому ви приїхали на підприємство? Що ви підтримуєте? Для того, щоб підтримати президента і правительство в їхньому рішенні. В якому саме? О приостановці підписання соглашення. Ми не проти Європи, не проти. Просто не таким способом. Понимаєте, що? Не на таких условиях, як виставляє Європейський Союз. Зрозуміло. А як ви ставитеся до того, що сталося в ніч 30-го на перше, коли студентів побили? Студентам побили? Так. Ну не треба було провоцировати. Ми можемо судити тільки по телевізору, що показали. А як на самом деле було, ми не знаємо. Ага. Тобто ви думаєте, що студенти спровокували бійку? Ну, на мой взгляд, просто так міліція б не почала б ніяких действий. Потому что это, ну, реально невыгодно ни правительству, ни Януковичу, да и вообще зачем. А кому это выгодно? А кому это выгодно, на вашу думку? Выгодно? Да. Выгодно это людям, которые стоят за всем вот этим вот революциями, за вот организацией вот этого Майдана. Я так думаю, по крайней мере. Ну, я так думаю, вы маете право на свою думку. Субличное мнение и... Добре. Всі хочуть мира, ніхто не хоче ні воювати, ні враждувати. Ви можете передати привіт своїм рідним, близьким, можливо, вони зараз дивляться в інтернеті. Юля, Кіра, привіт. Так, все, дякую вам. Так. Що ти кажеш? Він містиш камеру. Та де ти її тут поставиш? Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви могли б дати нам коментар з приводу? Ви могли б дати нам коментар? Ми ведемо онлайн інтернет-трансляцію. Ні. А чому ви тут? Ви могли б сказати? Не хоче, не знаю. Ребята, можна з вами сфотографуватися? Можна. З нами хочуть сфотографуватися? Та нормально, я буду тримати. Дві руки знімаємо. Оригінальні, ребят, ви відкуда? Інтернет-телебачення. Зараз іде онлайн-трансляція. Давай, вот сюда нажимаем. Зараз з нами хотять сфотографуватися. Ну, не зробили нікуди. Так? Що? Окей. Готово, да? Все, спасибо, ребята. Бачите, ми тут теж стаємо популярними. Давайте. Ну, ще раз, ну давайте. Давайте. А можна мені каску на секунду мені? Не, не можна. Стопку будав. А? Все обвітрилось просто. Хай живе, вільна Україна! Скажіть, будь ласка, а чому ви тут? Якщо не секрет. Ми приїхали з Одеси підтримати нашого самого любимого в мірі президента Віктора Федоровича Януковича. Чому саме підтримати? Тільки з ним ми зможемо вместе соединиться з Росією, з Білорусією і побідити всю гідоту в Європі. Ясно. Я зрозумів. Добре, дякую вам.
Так, ця людина приїхала перемагати всю гидоту в Європі. Ага. Місто Баранівка, хлопчина, давай, давай позапитаємо. Ми на руки зараз зробити 360 градусів. Зараз ми покажемо вам приблизно, скільки тут прапорів, принаймні, бо людей не видно. Важко оцінити загальну кількість людей, але точно можу сказати, що їх тут немало. Добрий день. Ви з міста Баранівки. Ви могли б сказати, чому ви тут? Ну ви ж тримаєте, ось ви представник свого міста, тримаєте флагшток з надписом «Місто Баранівки». Не можете. Ну скажіть, що ні, та я від вас і чіплюся. Цей хлопчина не хоче. Тобто, скажіть, ну ми просто цікавимося. Зараз ми в онлайні транслюємо, що відбувається. Нас цікаво думку людей. Приїхали з Баранівки, стоїмо на Майдані, добиваємося того, щоб прикратився цей Майдан, щоб прикратилася боротьба, щоб наші діти там не стояли, щоб їх не били, щоб ми за правду, за добро, за все, що є, що можливо. Так всі, що ми прийшли, ми цього хочемо. Я зрозумів. Миру на землі. Щоб змирилися, щоб сьогодні всі завтра, щоб ми за стіл переговорили, і щоб це все мало. Я зрозумів, добре, так. Дякую вам. А тут виступав уже хтось чи ні? Ні. Ні, поки що ще не було нікого. Просто на котру годину планували? А на котру годину виступи планують? Хто буде виступати? Можливо, ви знаєте? Ми? Надя Ушатюк. Ну я в даний момент вона десь туди пішла. А, це ваш організатор, так? Так. Вона десь туди пішла. Вона буде виступати. Угу. Так. Пішли десь так туди на околиці, там... І пропрацівся теж 2020. Де пропрацюв? А? З ними крупним планом пропрацювався. Я так дивлюся, що полінувалися нові дати надрукувати, нові прапори, жилети та все інше. Всі в символіці 2012 року чомусь. Ось. Прапори можете звернути так, от партія регіону 2012 написано. Можливо, рік переплутали, ну то таке. Добрий день! Скажіть, а ви могли б нам розповісти, звідки ви і чому ви тут? Нам дуже цікаво. Не хочете, ні? Ну, це ваше право, дякую. Хорошо, біля світофора можна? Так, ми дивимося. Ну, давайте подивимося. Давай, так, зараз ми подивимося. Люди йдуть колоною. Ось, ми прилаштуємося до них, подивимося, куди вони вирушили. Дуже цікаво. Да, давайте там. Ага, я зрозумів. Це якась організована група, я так розумію, яку просувати ближче до сцени. Тому не будемо за ними рухатися. О, тут звук. Добрий день. Ні. Люди не хочуть, щоб показували їх обличчя. Ні, ми не в костюмах пан. Хтось запитує, що ми в костюмах пан. О, так, хлопці з мегафоном. А чому в касках? А? Чому в касках? А ви що, не чули, що тут людей б'ють? Ні, не чули. Там б'ють, і тут можуть бути, да? Підмарінські. Не бійтеся. Ну, про всяк випад. Просто ми на роботі, і там вже закрився буде. Що думаєте, та каска допоможе? Допоможе. Принаймні, голову захистить. А скажіть, будь ласка, а чому ви тут? Щоб підтримати президента, щоб підтримати стабільність в країні. Підтримати президента в чому? Всі кажуть підтримати президента, а мені хотілося б саме в чому підтримати.
його політиці, збереження України, у відсічі екстремістським елементам. Я зрозумів. Таке інше. Добре. А могли б ви сказати, можливо, представитися, звідки ви є? Чому ви тут? Я бачу. Я могу. Так. Я із Криму, у Сімферополі. Так. Меня зовут Виталий Головко. Что вы хотите? Ну скажите, пожалуйста, чему вы тут, чему вы приехали, какие ваши переконания? Я здесь потому, что приехал поддержать нынешнюю политику президента и правящую партию, потому что я полностью с ними солидарен в их видениях. Ну чего вы вымагаете на этом Майдане? Я никого, никто не может мне четко пояснить, какие тут основные вымоги, вот самые людей, которые тут собрались. Можливо, вы мне поясните. Требования? Ну, на мой взгляд, первое требование – это сейчас сесть за стол переговоров. То есть это основное требование. Кому с кем? Кому с кем? Партии регионов и лидерам оппозиции. Чтобы они сели и решили вопрос на своем уровне, а не выводили людей на Майдан. Наскільки я знаю, вчера відбувся круглий стіл. Тобто перемовини були вже? Чи ви не знаєте про це? Ну, к сожалению, я... Це перший етап. Це, ви вважаєте, що це перший етап? А ви повинні ще. Щоб зберегти цілісність країни, щоб не було у нас... Ми не повинні становитися на першому шагі, то есть уже... Тобто є з тієї сторони люди, які своя точка зору, а тут інша точка зору. І ну, повинні всі поважати одно одного. Я з вами згоден, людина, кожна людина має право мати свою точку зору і кожен потрібно її поважати. Зору, так. Добре, дякую. О, давайте чу. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви могли би сказати, звідки ви і чому ви тут? Ви з Криму. З Криму, так. А чому ви тут? Так все. Отстаювати інтереси чиї? Нашого президента. Вашого президента. Так. А що це стосується? Люди, а які саме інтереси, якщо не секрет? А які інтереси? А? Щоб було порядок, був дисципліна. Я зрозумів. Більше всього нам. Так. Хлопці в масках ховають обличчя, а також відводять очі. Добрий день. Ви з Голованівського району, хлопці. Так, а де він знаходиться, я не знаю, чесно кажучи. Ну, в якій області Голованівський район знаходиться? А? Не зрозумів. В якій області знаходиться Голованівський? Кіровоградський. Кіровоградський. Скажіть, будь ласка, а чому ви? Розвідники, ви розвідники з того Майдану. Ми онлайн-трансляцію ведемо. Я ж бачу, я ж бачу. Ви ж переодіти, ті ще ті хлопці. Ви не хороші хлопці, я бачу. О, нас звинуватили в тому, що... Зайдіть на цей сайт і ви себе відразу побачите. Ви зараз себе побачите. Йде онлайн-трансляція. Відразу в інтернет. Ну, Донбас працює за них і ми їм платимо гроші. Что? За что? Кому саме ви платите гроші, якщо тим, хто байдикує! Тим, хто байдикує! Я зрозумів. І не хоче робити! Пусть ідуть робити і вчитись! А не стоять на Майдані! Тобто ви сюди приїхали для того, щоб всі пішли працювати, я правильно розумію? Так! Ми хотім об'єднати країну, но не розколоти! А хто хоче розколоти? Майдан! Ага. Вони ж не роблять! А ми робимо! Що ж вони роблять? Йолку нашу поламали, гади такі. Ясно. Так проблема року – це йолка. Дівчатка молоденька, давай ми їх запитаємо. Добрий день. Ми проводимо онлайн-трансляцію зараз. Ви не могли б нам розповісти, звідки ви і чому ви тут? Ні? Преса інтернетове бачення «Спільно ТВ». Іде зараз онлайн-трансляція. Зараз онлайн-трансляція, ви відразу в інтернеті. Вас дивляться зали майже 7,5 тисяч людей. Ви можете передати їм привіт, а також сказати... Привіт, Нова Одеса! Привіт, Ніколаївщина! Привіт, Україна! Скажіть, будь ласка. Ви здесь? А звідки ви? Нова Одеса, Ніколаївська область. А чому ви тут, якщо можна запитати? Підтримуєте наш курс президента. А який саме курс, якщо не секрет? Збудуємо Європу в Україні, ні, роз'єднані. Наша мета спільна, одна. Що, я зрозумів, а що ви маєте на увазі під роз'єднанням? Схід і Захід разом. Я так розумію. Юг і Север разом. Зрозумів, добре, дякую.
Так як і кожна саме, знаєте, тут спільне ТВ, це може на СМС ключ. А немає чого. Не хочете передати привіт своїм друзям? Кого? Мене попереджають, щоб я вийшов звідси. Ні, то, пожалуйста, вивезти. Кого вивезти? Ну, а як я можу вивезти? А чому? А? Ну, я не можу вас звідси вивезти. Вас ще не випускають звідси? Що ви кажете? Що ви кажете? Я не можу вас звідси вивезти. Ну, як суду, я думаю, тут вільний вихід. Ну, серьезно, ну як? Ну, ты же сам был. Ну, зачем ты записываешь? Все, я тебе сейчас ее разобью. Ты запомнил, хорошо сказал. Тебе моя трансляция, вас заключают. Я для того, чтобы не провоковали, не звинуватили вас, чому. Будь ласка, не провокуйте мене також. Иди, я снимаю. Мені не похуй. Я тебе говорю, не похуй. Иди, я снимаю. Мені тільки що погрожували розбити камеру, хочу вам повідомити. Ти тобі не погрожує, просто не знімай вверх. Я вас не знімаю, все, не залежатимо працювати. Так, почалися погрози, від хлопчини дуже тхне перегаром, а також він явно кримінальної зовнішності. Добрий день. Добрий день, можна вас знімати чи ні? Не надо, зачем? А чого? Ми хочемо взяти інтерв'ю для онлайн. Ми спільна ТВ. Пресом. Зараз іде онлайн телебачення. Онлайн трансляція, саме того, що відбувається. Ми сильно багато не говоримо. Скажіть свою думку, якщо можна, звідки ви, чому ви тут? Ми в Житомирській області. За нашу власть стоїмо. За порядок і стабільність. За порядок і стабільність, так. Євросоюз должен подождати. Ми поставимо Україну на ноги, тоді ми хочемо зберегти Україну для всіх. Зберегти, я просто тут кажу зберегти країну. Поясніть, будь ласка, що в вашому розумінні зберегти країну. Вона була сама собою, Україною, а не стояла і єдиною. І ділились комайдами. Справа від Заходу, від Востока. Я зрозумів. А ви... І президент, щоб ми його вибирали всією страною. І не треба нам ніяких імпічментів, треба все по закону. Референдум теж на чого-то Євросоюзу. Якщо щось не подобається, це правда. Я вам скажу, а хто? Майдан, що там? Це ще не вся Україна. От де вся Україна. Я зрозумів, добре, дякую вам. Можете смс-ку відправити додому і вас одразу пишіть. Пишіть, все одно не скажуть, не показують. Відразу все йде. Нормально не освіщають. Ви можете зайти по цій адресі і вас прямо зараз дивляться в інтернеті. Тобто ми показуємо реально те, що відбувається, і ні від кого не ховаємо інформацію. Понятно. Це хорошо. Слава Богу. Це не канал, це інтернет. А, це інтернет-канал. Ми даємо то, що є. Слава Богу. Я бачу, що люди не можуть зрозуміти, що таке інтернет. Телебачення доводиться їм пояснювати. Ви хочете сказати декілька слів? Молодий чоловік, можна сказати? Будь ласка. Я хочу обратитися до молоді, яка знаходиться там на Майдані, які мозги запудрили, що вони думають, якщо в Європу ми всю пойдемо, отак стукти барахти, їм відкриються повністю всі двері. І хлопна дітей не буде сипатися. Не буде діти, не буде цього. Ви можете, до речі, якщо ви хочете звернутися до молоді, там вхід відкритий, ви можете підійти і звернутися. Чому? Вони не слышать. Вони не чують. Кругом стул, понимаете? Я понимаю, людей достало. Достало жизнь, тяжело. Ну, ви знаєте, то, что показывают по телевизору, во-первых, все каналы против этой власти. Как будто бы людей, которых не существует. Мы тоже много чем недовольны. Ну подождите, ну мы поддерживаем свою власть, мы поддерживаем то, что творится там, это вообще... Это что, не люди? Он говорит, мы идем за деньги. За какие деньги? Почему мы за деньги? Мы тоже за эти деньги идем. Мы тоже такие же люди, как и они. И судны, да, судьи выбирают, как говорят, выбираем лучшие. Кто сейчас придет к власти? Как его, Яценюк, что ли? Вы знаете?
знаете что? Это 30 лет назад мы были в Германии. Если там был автобус 51 минута, он приезжал 51 минута. Если там стоял велосипед, его никто не брал. Его никто не брал, не дайте курить. Я не можу зрозуміти, ви за євроінтеграцію чи ні? Я к тому хочу сказати, що ми ніколи не будемо німцями, ми ніколи не будемо голландцями. А чому ви так вважаєте? А тому що ми українці, і ми повинні будувати своє майбутнє. Тобто нас мають красти велосипеди з вашої логіки чи як? Я дуже часто буваю в Білорусі і говорять там диктатор, це неправда. Вот там порядок, и там свой товар, свои поля, свои дома. Вот в Европу вы хоть раз были? Да, я была в Европе, и были очень много знакомых. Там вам не сподобалось? Я бы хотела жить так, как в Европе. Но, к сожалению, в данный момент, то, что у нас... Вы еще не готовы. Мы не готовы туда идти. Но люди... Но если брать по большому счету, люди стоят все... Что, пока мы не создадим модель? Зачем нам? Какую самую модель? Условия поставили пенсии, заморозить зарплаты, заморозить интересы. Сейчас нам вступать. Скажу тебе, милый друг, что мы будем строить здесь Европу, а не в Европе. Ні, ви не мені розповідайте, вас зараз дивиться більше 8 тисяч людей, ви до них звертаєтеся. Я просто... А до людей я звертаю. Так. Ну, молодой человек, вы мне задали тоже вопрос такой вот интересный. Вы в Европу или просто? Вы были в Европу? Вы мне склоняете, чтобы я сказала, что я за Европу? Ні, я просто хочу почути вашу думку. Я за Украину. Я знаю, что есть славяне, россияне, белорусы, украинцы. Мы разговариваем единой мовой. У нас половину людей, которые родственники, живут в России, в Беларуси и наоборот. Поэтому как можно? Да, каждый должен строить свое государство. Но не заглядывай, чтобы нам, извините, с Америки командовали, что нам делать? Вот именно. Вот почему? В моем доме кто-то должен говорить, мыть не полыхать. Совершенно правильно. И пусть нам не диктует меньшинство. Нас больше все равно. Мы выбрали Януковича. Он победил, легитимный президент. Да. Правильно? Правильно. Вот поэтому пусть успокоятся те, кто получает тормозки от Европы и прочее. Пусть работают в стране своей. Свою страну поднимают. Вот наша... А цей безлад нам не потребен. Донбас победит. Я зрозумів вашу позицію. Дякую вам. Ні, я б мені все, ви можете, ви маєте право. Ви можете говорити те, що ви думаєте за це. Ми просто показуємо те, що ви думаєте. Ми дуже довго на вас затрималися. Молодежі, обращення. Обращення к молодежі, опомніться, не робіть ніяких... друг на друга, как их, ну, чтобы ни драк не было, никаких побоев не было. Молодежь, помнится, никто вам не откроет двери, если мы в Европу вступим. Никто манна небесная не будет сыпаться. Надо строить свою украинскую Европу. А наша Украина, дуже багата Украина, дуже багата. Родючие земли, вон там они все покиданы. Колгоспы тоже развалились, но есть фермеры. А кто має це будувати, скажи? Мы, народ. Народ, дайте этим фермерам, дайте... А кто має дати? Я не розумію. Как кто? Во-первых, как только наше правительство зерно должно дати, помогти їм, фермерам, щоб вони піднімали землі, щоб продукцію вирощували. Тобто ви прийшли вимагати тут, щоб дали... Я просто не розумію ваших вимог. Ось саме. Тобто ви кажете, що має дати народ, я за це... Ну народ должен подняти, наш народ, подняти землі, які вже пустують. Годами наш народ только живет, наш народ только живет в Европе, а и Украины никто не живет. Именно когда-то в детстве, как говорится, в детстве мы все наши дедушки, прадушки воспитывали как? Выйти на поле и работать. Да, да, да. А мы как сейчас живем? Мы живем, вот компьютеры где-то там вот постоят, бумажку раздать, все, он зарабатывает деньги. А не выйти, короче, вот этими руками и заработать, эту картоплю выкопать даже. Вырастить ее, выкупать. Вот это мы за это, и за молодежь. Знаете, еще хочу сказать, дайте президенту этому доработать. Вот пусть он свой срок отстоит. Вот если тогда, когда будут перевыборы, вот тогда посмотрим, кто лучше, а кто хуже. Просто не нужно человеку дать доработать. Я и тогда, ему просто не дают работать, и все. Может быть, мы и лучше, еще будем лучше жить. Добре. А президент молодець, що не підписав. Я перепрошую. Я дякую вам за вашу думку, але ми вже сильно довго нас затримуємо. Дуже багато людей, можливо, ще хтось щось хоче сказати. Так. Там не упав.
Добрий день. Здравствуйте. Я бачу із містом Коростеня, славного Древлянського краю. Да. Так. А могли б мені розповісти, чому ви тут? Я не можу. А? Та в двох словах. Ми підтримуємо нашого президента. Ми хочемо, щоб та сторона вже прекратила любые действия і щоб розігнали тут Майдан. Що на телефон? Тобто ви хочете, щоб той Майдан розігнався, а цей залишився чи як? Ні, щоб все, щоб ви так дайте сказали. Нам зарплату, дайте нам роботу. А хто вам має дати зарплатню, скажіть, будь ласка. І за них ми теж стоїмо зараз, розумієте? Угу. Ясно. Може зараз. Корзу за Януковича. Я зрозумів, дякую. До нас підходить дуже багато чоловіків підозрілого типу та запитують, що ми тут робимо. Але нам вдалося прорвати через кордон і Беркут. З вами Анатолій та Ант. Ант? Так. І Анатолій, давай його візьмемо. Анатолій. Так, спільна ТВ. От. Так, німачка, ми щось дзвонить. Так, вибачайте за зовнішній вигляд, трошки обвітрився, але то таке. До речі, я крім нас тут не бачу взагалі представників преси чомусь. Добрий день, скажіть, а ви звідки? Ой, я перепрошую, а хто була ця жіночка, яка казала вам тут стояти, нікуди не йти? Наша знайома. Ваша знайома, так? Новості ми можемо, давай цей, новості переключимо. Не надо. Або по телефону, давайте. У нас є снімок. Так, за мною слідом ходить ось ця людина, можете побачити. Скажіть, будь ласка, а чому ви тут? Ні, ми ходимо столиком. Просто цікаво стало. Просто цікаво. Волнує судьба країни. Я зрозумів. А яка ваша позиція, кого ви підтримуєте? Я підтримую Януковича. Я зрозумів. Я проти підписання соглашення з ЄС. Я зрозумів. Добре, дякую вам за вашу позицію. Я до кінця не можу зрозуміти, тому що тут одні підтримують підписання, інші ні. Ну, але всі підтримують Віктора Федоровича. Так, якщо хоче дати новини, нехай сюди підходить, і ми будемо біля входу в готель Дніпро її чекати. Хай підходить до входу в готель Дніпро, ми будемо її чекати. Так. Слухай, поки вона підійде, давай глянемо, як вони яким чином з вулиці Грушевського вони відгороджені, так? Цікаво. Ну, давай, так. Зараз ми будемо рухатися по вулиці Грушевського в напрямку Кабінету міністрів та подивимося на то, що саме там відбувається. О! Супермаркета. А, Азаров, я думав особисто. Ні. Не зі сцени. До речі, транслюється по екрану його виступ. Але слухати його не дуже цікаво, тому давайте поспілкуємося з людьми. Ми тут дуже популярні, не знаю чому, нас всіх фотографують. До речі, тут теж досить цивільно, теж стоять біотуалети. Добрий день, скажіть, будь ласка, добрий. А ви звідки? Луганська область. А чому ви тут? Как? Виявіть своє мнение. Яке саме, якщо не секрет? Яке саме мнение? Просто є не тільки Західна Україна, які мало вони працюють, а є ще
те, которые работают на госпредприятиях и вкладывают деньги в наш бюджет, понимаете? А те, которые работают на бюджетных работах, на своих, они не работают сейчас почему-то. А мы все это не учнем за всю Украину. Вот мы приехали тоже показать, что у вас есть свое мнение. Но в Евросоюз мы сейчас войти так резко не можем. Понимаете? Надо это все работать. Все это делать, правильно? Але Европа каже, що вона готова підписати прямо завтра. Правильно. А в этом подписании что нам надо сделать? Ну там они ж какие-то требования выдвинули для України, правильно? Правильно, правильно. Їх дуже багато. Дуже. Правильно. Там 2004 документи. Раз ми це не зробимо. Ну, я думаю, що вони узгоджували. Не учнем, ребята. Ви трудитесь где? Ми інтернет-телебачення спільно ТВ. А я работаю в шахті. Повірте, кінти, ми це не учнем. Тобто ви впевнені, що поки що ми не готові до підписання, так? Звісно. Треба ще просто немножечко потрудитися. Угу. А ви могли б висказати свою думку? Член партії регіонів. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, звідки ви і чому ви тут? Тому що мені не подобається, що закуплюють здання. Трошки. Бюджетники хочуть мою маму лишити без пенсії і мене. До зарплатні. Хто хоче лишити? Хто хоче. Заморозить, хто хоче. Ну я не знаю, чесно кажучи. Я хочу ну, вашу думку. Ну так і я не знаю теж, що ви тут робите взагалі. Ми ведемо онлайн-трансляцію. Зараз все, що тут відбувається, дивиться в дивиться. Ну я вам вийшло на думку людей. Свою, до побачення. А, так це прямий ефір ще? Так, прямий ефір. Ми показуємо реально те, що відбувається. Так. Кожним случаєм передаю привіт Луганську. Куму, родителям і любимій супругі. Я вас люблю всіх. Заходьте на спільне ТВ, можете смс-ку скинути і вас побачить через... Берегіть себе, хлопці! Ми бережемо, ви бачите, нам порадили берегти себе. Так, на сайті відразу буде трансляція. Відразу трансляція, затримка йде десь хвилин, ось адреса електронна. Ви заходите і бачите. Можете смс-ку скинути і відразу подивитися. Якось мені моторошно, тут і дверта кажучи, скажи я. Та нічого. Це жах. Я не бачив тут жодного журналіста ще крім нас. Не бачив. Де ви, колеги? А, чекай. Підійде, підійде, перезвонить. Ми повернемося. Давай знайдемо. Або кермет на хвост. Помогли помітити багато, хто закриває обличчя. Пішли, пішли. Чекай, чекай, я просто по стою подивлюся. Добре, добре. Так. Ну це провокативне питання буде, мені не хотілося б його ставити відверто. Ну так, нас просто просять питати про покращення, чи відчули за 4 роки. Так, але я вважаю, що це буде провокативне питання, тому я просто буду надавати людям можливість висловити свою думку, адже ми громадське телебачення, працюємо з вами та для вас. І ми, в принципі, поважаємо любу думку будь-якої людини, яка знаходиться, яка живе в Україні. Кожна людина має право на свою думку та відстоювати неї. Так. Хлопці, люди добрі, зараз я трошки відійшов, тут людей менше, я можу з вами поспілкуватися в чаті, що б ви хотіли, можливо, якісь питання поставити для присутніх тут на Майдані в підтримку, верніше, на Європейській площі в підтримку партії регіонів. Тут запитують, а кого більше, анти-євромайдан? Чи Майдан? Відверто кажучи, порівняти досить складно. Нема. Нема. Скажіть, а хто ви? Чи, звідки ви? Чому ви бачили? А, так. Яке ТВ? Спільне ТВ, інтернет-трансляція. Ну, я взагалі-то за Януковича. Я чудово за ваш вибір. Так. Бо я не можу пройти Майдан нормально, не погуляти нічого, понимаєте? Чому? Бо всі тут за Європейським. Так ви можете піти погуляти, там чай наливають навіть.
Та ні, це... Я не гуляю. Це я не... Я хожу, тільки отак петляю. Чоловік хоче погуляти, а йому доводиться гуляти. Добрий день, хлопці. Звідки ви? А чому ви тут? Ми ведемо онлайн-трансляцію, хотіли почути вашу думку з приводу всього, що відбувається тут. Так, я зараз не хочу показати, ось. Все. Затримка. Куми, привіт! Затримка хвилина, він нас побачить десь за хвилину. Все, куми, я тут проти ЄС, так що приїжджай теж, якщо хочеш. За нашу Україну! Слава Україні, куми! Так, да. Да. Можете передати привіт також своїм друзям, знайомим, ми ведемо онлайн-трансляцію. Я хочу передати привіт моїй дружині, яка вдома чекає мене все-таки. Ми стоїмо і відстоюємо все-таки наші права, от, підтримуємо все-таки Віктора Федоровича. От, і ми надіємося, все-таки не будуть такі значні переміни, які призведуть до таких наслідків, більших наслідків. Скажіть, будь ласка, дуже багато, майже всі кажуть, що підтримують Віктора Федоровича. Мені було б дуже-дуже цікаво було б нашим глядачам. В чому саме ви підтримуєте Віктора Федоровича? Поясніть, будь ласка. По-перше, ми хочемо підтримувати в тому, що вони хочуть розкрити Верховну Раду. От. Який смисл, якщо на їхнє місце прийдуть інші цей? Все-таки Віктора Федоровича більш стабільність, розумієте, пенсії виплачуються, це все нормалізовано. Я просто не можу зрозуміти, що можна поміняти, що можна поміняти, якщо стабільність, нормалізація в Україні. Ви за євроінтеграцію чи проти? Особисто ви. Я не кажу, нас цікавить саме ваша думка. Я проти, тому що яка може бути євроінтеграція в тому плані, що якщо потрібно перед тим. Як сказав Віктор Федорович, що перед тим як вступити, потрібно по їхніх законах. Розумієте, їхні закони треба підтримувати. Тут існують закони. Ну, підтримувати європейських правил, європейських стандартів. Так, розумієте? От. А він хоче каже, щоб це, по-перше. По-друге, яка може євроінтеграція бути, якщо там в нас існує ще якісь заборгованість, потрібно виплатити. А щоб виплатити заборгованість, це потрібно, по-перше, потрібно десь ці гроші взяти, розумієте? Це заморозити зарплати, пенсії і все необхідне, розумієте? Uh-huh. Тому що... Скажіть ще останнє запитання. Як ви ставитеся до побиття студентів та до намагань силового варіанту розгону саме того Майдану, який знаходиться поруч? Ну, я поводу цього ставлюсь проти того, щоб били людей, щоб все-таки якісь це. Я думаю, що мирно вирішили це питання, розумієте? Тому що всі ми люди, всі ми все-таки ми прийшли відстоювати права. Свобода, в першу чергу, свобода слова, розумієте? Тому що я не вважаю, що потрібно когось придавлювати, комусь цей. Вони висловлюють свою думку, ми висловлюємо свою думку, розумієте? Uh-huh. От. А те, що це наслідство. І ці люди потрібні просто, щоб не залишитися безнаказаними. Я зрозумів, добре, дякую. Так, зараз я перезапущу трансляцію, тому що в мене підвіз час, залишайтеся зі мною. Під колону. Зараз.